Доброго дня, шановні першокурсники! Від лиця студентського самовдивання хочемо привітати вас із початком навчального року. Ми дуже раді, що ви обрали саме Одеський національний медичний університет. Адже якщо ви хочете стати професіоналами своєї справи, то ми вам цьому допоможемо. Адже у нас є широка матеріально-технічна база, де ви здобудете не тільки добрі знання, але й зможете відпрацювати свої практичні навички. Шановні студенти! Ми вітаємо вас з початком одного з найцікавіших етапів вашого життя – зі студентським життям. А для того, щоб цей етап був ще цікавішим, ми пропонуємо вам приєднатися до лав нашого студентського самоврядування. Запрошуємо вас! Сподіваємось, що в нашій країні найближчим часом настане мир, і ми зможемо провести багато цікавих заходів, включаючи спортивні. Бажаємо вам терпінь, наснаги, витримки у вивченні важких, але дуже важливих предметів. Кувальна справа з боку віку була дуже важливою та благородною професією. Тож ми вітаємо вас, що ви обрали цей шлях.